Вітаю! Сьогоднішній ефір ми проводимо з Миколаївської області. Ніч з 27 на 28 лютого тут пройшла доволі спокійно, хоча в Миколаївській облдержадміністрації говорили, що буде нічний напад, вони до цього готувалися. Проте Віталій Кім, голова Миколаївської облдержадміністрації, зазначив, що очікування гостей зі сторони Херсону було навіть гірше, ніж сам бій. Але все доволі спокійно, на щастя, обійшлося. Також Віталій Кім повідомив, що у окупантів є своя система. Якщо вони випускають одну білу ракету, то це приготування до бою. Якщо дві, то наступ. Якщо жовта, то це перешкода. Якщо червона, то стоп, все, ми повертаємося додому. У зв'язку з цим, зокрема в Миколаєві, прокинулися так звані мародери. Один навіть намагався обікрасти магазин, але містяни його власноруч затримали, перев'язали скотчем біля стовпа і сказали, що так буде з кожним, хто буде намагатися грабувати їхнє місто. До речі, містяни, мирне населення доволі спокійне, паніки немає. Всі чітко виконують інструкції, які прописують місцеві громади, місцеві влади, місцева влада. Світло після 6 ніхто не вмикає, комендантську годину всі дотримуються. Щодо ситуації в місті Вознесенськ, це районний центр, то тут всі магазини, аптеки працюють у штатному режимі, хоча є деякі проблеми з нестачею деяких ліків, проте наразі це питання вирішується місцевою владою. А щодо бомбосховищ, вони тут також є, вони працюють, їх декілька, є у кожному районі міста. Зазвичай це бомбосховища на території шкіл, проте вони доволі великі, тому поміститься багато містян. Що хочу сказати, усі мирного неба над головою, ми продовжимо слідкувати за ситуацією не тільки в Вознесенську, в Миколаєві, але у всій області загалом.